У ролику хочу вам показати внутрішню методичку податківців, за якою вони оцінюють бізнес та можуть вважати його ризиковим та підозрілим. В цій методичці перелічено аж 58 ознак, перелічу та прокоментую для вас кожну, також поділюся декількома ознаками, які не перелічені у методичці, але я бачу їх з практики. Щоб нічого не пропустити, додивляйтесь до кінця, буде багато унікальної інформації, яку ви точно більше ніде не зустрінете. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні поради, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш на ролику. Наказом Державної податкової служби від 9 червня 2023 року затверджено документ, який має довгу назву, а саме про затвердження методики проведення перевірки загальних положень законодавства, а також іншого законодавства України, контроль за дотриманням якого покладено на податкові органи. Саме в цій методичці податківці підсумували свою роботу за довгі тривалі роки перевірок і виділили такі ознаки, які їм вказують, на їхню думку, на те, що бізнес підозрілий, і його слід ретельно перевіряти, і до нього можна прийти з перевіркою. Як завжди, оригінал документу зможете завантажити в мене в телеграм-каналі, щоб ви змогли попрацювати з першоджерелом і самостійно на власні очі побачити ці ознаки податківців. А зараз приступаємо до детального аналізу кожної ознаки, яку я вам прокоментую. Чому насправді це важливо знати та розуміти оці ознаки? Тому що якщо ви це будете розуміти, то ви, відповідно, забезпечите свій бізнес від зайвого нагляду та контролю. Враховуючи, що нам обіцяють відновити податкові перевірки вже з 1 жовтня, хоча навряд чи встигнуть на 1 жовтня, але тим не менше, вже зараз бажано почати дотримуватися цих правил. І, скоріш за все, так як і з касовим апаратом перевірки з 1 жовтня не встигнуть повернути, але на 1 січня 2024 року, як на дату повернення перевірок, напевно, що треба орієнтуватися. В пункті 1.1 методики вказано, що її рекомендовано застосовувати всім без винятку посадовим особам податкової, до обов'язків яких відноситься здійснення контрольно-перевірочних заходів. Хочу закцентувати увагу, що ця методика відноситься в принципі до будь-яких підприємців, звичайно, як і юридичних осіб, так і ФОПів, як підприємств на загальній системі оподаткування, так і до спрощенців, тобто до всіх видів підприємств. В пункті 2.2 методики є перелік джерел, звідки податкова може брати інформацію для того, щоб аналізувати діяльність бізнесу. І там є, звичайно, класичні джерела типу самих платників податків, а також їх податкових агентів, які подають звіти 4DF, від державних органів чи інших перевіряючих органів, але також є дві цікаві ознаки, на які зверну окрему увагу. А саме, у методиці згадується, що податківці запланували вже отримувати аналіз інформації від банків, інших фінансових установ, небанківських надавачів платіжних послуг, і, само собою, в цей перелік входить Нова Пошта, як фінансова організація, і вони розраховують отримувати інформацію про наявність та рух коштів на рахунках і електронних гаманцях платників податків. Також будуть дивитися звіти про підзвітні рахунки, подані від фінансових агентів. Ну і, звичайно, вони розраховують отримувати інформацію від платників, які надали їм цю інформацію добровільно. Я давно вам акцентую увагу, що досить часто податкова надсилає запити підприємцям, де просять надати 150 різних документів, які близько в бізнесу може не бути, і це не означає, що вам треба їх якось робити, шукати і надавати. Вони просто закидують вудочку, а далі чим більше дасте, тим для них краще, для вас гірше. Тому бажано на таку вудочку не попадатися, а готувати грамотну відповідь. Звичайно, ігнорувати це не можна. Нарешті перейдемо до ознак, які, на думку податківців, має ризиковий бізнес. Буду вам групувати ці ознаки по блоках. Перша ознака, якщо ви нараховуєте та виплачуєте доходи за ознакою 157, про що подаєте звіт 4DF, тобто вказуєте, що ви заплатили ФОПам чи самозайнятим особам, і такі виплати перевищують 5% від загального обсягу доходу, це для податківців може вважатися підозріло. Друга ознака – це земельна ділянка, за яку ви не платите земельний податок, або навпаки платите і задекларували її. Якщо у вас в державному реєстрі не зареєстрований договір оренди, це може викликати підозри у податківців. Якщо у податківців 3 місяці підряд на платника ПДВ є негативне рішення про блокування податкових накладних, це теж підозрілий бізнес. Також цікава ознака, якщо в касовому апараті повернення перевищують 5% від суми загального виторгу, це буде вважатися підозрілим бізнесом і, відповідно, буде привертати увагу податкової. П'ята ознака теж стосується касових апаратів, але виключно торгівців під акцизним товаром. Якщо сума сплаченого акцизного податку не співпадає з даними РРО, скоріш за все, вам потрібно чекати перевірки, і це підозрілий підприємець, на думку податківців.
Це лише перші 5 ознак, які насправді не супер цікаві. Зараз ще будуть більші ознаки, які вас супер зацікавлять, і вони будуть чим далі тим ставати цікавішими. Але перед тим, як ми перейдемо до наступних ознак, які обов'язково з вами проаналізуємо, нагадаю вам, що 11 вересня стартує мій курс ПРРО 3.0. В межах курсу пройде величезних 6 вебінарів по 2 години, в межах яких я супер детально розкажу вам про всі нюанси роботи із касовим апаратом. Підготуйте свій бізнес до фіскалізації з 1 жовтня, і цей курс вам буде супер корисним для того, щоб правильно і якісно це зробити. Бронюйте собі місце за посиланням в описі до цього відео. Сьогодні останній день продаж, тому поспішіть вже забронювати собі місце, хто хоче взяти участь, бо завтра вже розсилка доступу до курсу, а 11 вересня вже в понеділок стартуємо. Переходимо далі до ознак податківців, за якими вони вважають бізнес підозрілим. І якщо ви продаєте продукцію дешевше собівартості, або ж чистий дохід після реалізації не перевищує 10%, то це з точки зору податкової дивно. І от вам відповідь на питання, яка мінімальна націнка може бути. Мінімум, на думку податківців, 10%. Якщо у вас є підприємство юридична особа, і у неї є угоди з підприємцями-спрощенцями, які є керівниками, засновниками або співробітниками навіть вашого підприємства, в такому випадку податківці бачать у цьому, знову ж таки, зв'язаність осіб, і це є ризиком. Якщо протягом місяця ви проводите більше 3 ремонтів касового апарату, це теж для податківців є дивним, і вони вас будуть перевіряти. Якщо у вас є КВЕД, який передбачає обов'язкову наявність ліцензії, а у вас цієї ліцензії немає, податкова, скоріш за все, теж вас перевірить. Якщо у вас зареєстрований касовий апарат, але по ньому немає операцій, це податкова теж буде вважати підозрілим, тому просто касові апарати не реєструємо, і відповідно, якщо реєструвало, то скасовуємо. Як бачимо, є чимало ознак, які багато хто з вас точно має, але не догадувався, що з цим щось не так. Тому давайте разом рухатися далі і проговорювати те, чого слід остерігатися. Досить очевидна ознака, але тим не менше, якщо податкова звітність не сходиться з касовим апаратом, це критерій ризику, і це може бути підставою для призначення перевірки. Якщо бізнес нараховує заробітну плату у сумі менше законодавчо встановленого розміру мінімалки, за наявності доходу за попередній звітний період у сумі понад 1 мільйон гривень та більше, це з точки зору податкової теж ризиковий бізнес. Також є такий досить суб'єктивний критерій, як здійсненням бізнесом угод, які, скоріш за все, не здійснювалися б, коли мало місце розумне ведення бізнесу. Тобто, як бачимо, податківці можуть аналізувати наявність так званої економічної вигоди. Якщо вона є, окей, якщо на їхню думку немає, це ризиково. Низька рентабельність собівартості продукції, тобто купівля сировини чи товарів за заниженій вартості, це теж ознака ризику для податківців. Також хочу відмітити таку ознаку, що якщо у вас зарплата на підприємстві нижча, ніж середня по вашій галузі, це ризик для вашого бізнесу, і це відмічено в методичці теж. Якщо у бізнеса велика кількість продаж саме за готівку, податково вас розцінює як ризикове підприємство. На це звертайте увагу, використовуйте термінал. Якщо ви здійснюєте істотні авансові платежі за товар, але не отримуєте цей товар, це теж ризик. Якщо у вас є велика кількість судових справ, де ви є позивачем чи відповідачем, податківці моніторять реєстр судових рішень, і це може стати підставою для проведення додаткової перевірки. Я намагався підкреслити найбільш популярні ознаки, які можуть бути для більшості підприємств, для широкого кола підприємств актуальні зразу, але також хочу звернути увагу, що є малопопулярні ознаки, які я вам покажу одним списком, ви їх бачите на екрані. Якщо вас цікавить, ставте паузу і читайте детальніше. Відповідно, якщо у вас є одна з цих ознак, бізнес ризиковий і може потрапити під перевірку. Знову ж таки, якщо є бажання, то працюйте з першим джерелом. Як я казав, лінк є в мене в телеграм-каналі. Загалом я перелічив для вас 58 ознак ризикових операцій у бізнесі, але ще хочу додати декілька від себе, які бачу чисто з практики. По-перше, зараз у нас буде проходити масова фіскалізація з 1 жовтня. Так, я вас буду детально готувати на курсі по РРО до неї, який вже стартує з 11 вересня, але тим не менше хочу деякі важливі ознаки перелічити додатково. Якщо ви постійно прострочуєте здачу звітів чи сплату податків на день, два чи три, і навіть, незважаючи на це, вчасно платите потім штраф і пеню, це все одно критерії ризику бізнесу, і такий бізнес можуть додатково перевірити. Якщо у вас буде робота з касовим апаратом, і ви будете закривати чи відкривати зміну протягом дня, під час якої не буде продаж, тобто будете закривати нульову зміну, податківці теж вважають це дивним і можуть до вас прийти із відвідуванням саме з фактичною перевіркою. Також хочу закцентувати увагу на листи, які підприємці отримують з податкової. Досить часто підприємці почали отримувати такі листи, і за ними детально треба слідкувати. Зробити вигляд, що ви не отримали
і не надали відповідь, поганий варіант, тому що це може стати підставою для податкового арешту. Треба як мінімум відповідати хоча б щось, ну а краще підготувати якісно, конкретно, хорошу відповідь і не надати добровільно зайвих документів. Це справді важливо. Як наслідок, що ми бачимо на сьогоднішній момент? Податківці вже мають чіткі методички перевірок, в тому числі з можливостями отримувати інформацію з банків та фінансових організацій. Звичайно, поки що для цього змін в законі немає, але готується. Паралельно з цим у Верховній Раді внесено законопроект про можливість проведення перевірок у дистанційному форматі, які будуть відбуватися по відеозв'язку, щоб навіть у тих, хто не може прийти в податкову, все одно вони не могли ухилитися від перевірок і для них був певний формат проведення цих перевірок. Перевірки обіцяють повернути з 1 жовтня, але знову ж таки, скоріш за все, не встигнуть, але на 1 січня 2024 року, як дату повернення перевірок, скоріш за все, варто розраховувати. Чи варто панікувати? Я думаю, не варто. Ви давно дивитесь мене та знаєте ще більше інформації, ніж деколи знають податківці. І впевнений, що зможете якісно підготуватись. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, в якому я досить детально розповів про стоп-слова, які не варто говорити податківцям під час перевірки. Відео бачите на екрані, переходьте на нього, побачимось в наступному ролику.